У Смілі з'явилася чудова тенденція. Люди почали створювати комфортні умови для життя безхатнім тваринкам. Зокрема, для котиків встановлюють будиночки. Про це написала на своїй сторінці у Фейсбуці голова громадської організації «Хвіст» Анастасія Задерновська. Ці будиночки не тільки про піклування про найбільш беззахисних, не тільки про благоустрій міста і заміну халабуд із коробок на цивілізовані і милі оку хатинки для котів. Це про європейські цінності, про людяність, про розвиток суспільства, написала Анастасія. Її організація серед іншого долучилась і до збору коштів на такі будиночки. Вже в коментарях захоплені такими помешканнями для котиків люди поцікавились, хто ж створює цю красу. Виявляється, це справа рук жителя села Балаклея Євгенія Лісовцева. Кожен будиночок має 6 входів і може вмістити до 12 котиків. У цьому дворі за кожною хатинкою встановлюють нагляд місцевих мешканців, запевнила Анастасія. Триває зима, на вулиці морози. У багатьох із нас вдома є домашні тваринки, про яких ми піклуємося. Але варто не забувати, що є і безхатні котики та собачки, і їм теж можна створювати комфортні умови для життя. Це про гуманність і відповідальність.